Мене звати Станіслав, я студент Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Мене звати Василь, я студент факультету електроніки та енергетики. В компанії Flex я приймаю участь у студентській програмі стажування в інженерних відділах різного напрямку. Flex надає можливість ефективно поєднувати навчання в університеті та стажування в компанії. Мої батьки підтримують мій вибір участі в даній програмі, так як Flex надає безпечні умови праці, безкоштовне житло та медичне страхування. Мене дуже вразило сучасні технології, використані на виробництві, процеси, а також злагодженість роботи всієї команди. Flex – це постійний розвиток. Сама назва Flex – Flexibility. Мені сподобався Flex. Тут є можливість розвиватись, збувати нові знання та застосовувати все те, що я вивчив в університеті на практичних навичках. І я дійсно виконую, що так і є, як я це вчив. Я бачу свою подальшу роботу на Flex, тобто я закінчу університет і планую подальшу співпрацю з міжнародною компанією Flex. Я би рекомендував Flex своїм друзям.